In the Ukrainian town of Lviv, 500 kilometers from the capital Kiev, protesters surround a military barracks. Dans l'ouest de l'Ukraine, leur objectif, empêcher ces policiers et militaires de rejoindre la capitale Kiev pour participer à la répression du mouvement de protestation. لقد قال ابني إن جنديا اعتدي عليه خارج التكنة وكان المعتدون يذكرونه باسم تيتوشكو الاسم الذي. La polizia ha aperto un'indagine, ma queste persone sono disposte a rischiare fino a 3 anni di carcere, pena prevista per chi impedisce il movimento dei militari. Los soldados han enviado un mensaje en un papel en el que dicen: seguid bloqueando, quedaos ahí, no os vayáis. Eso es lo que están esperando. Вони тільки того й чекають. Михайло Добяк, Євроньюз, Львів. Отримали неоціненний досвід, особливо в співпраці з колегами з різних мовних редакцій, з різних мов. І це великий багаж знань, якого би не отримали, працюючи в редакції лише українській. Стосовно подій в арабських країнах, арабської весни, в Єгипті, в Сирії, в Лівії та інших країнах, ми бачили, що на початку важко було зрозуміти, які процеси там відбуваються, чому саме так стається. А оскільки у нас в арабській редакції є журналісти з Єгипту, з Палестини, з Сирії, з Алжиру, з Марокко, вони завжди могли нам оперативно і швидко пояснити, що саме відбулося і як слід розуміти ці процеси. Оскільки вони поруч з нами, вартувало просто підійти і запитати, і отримати чітке пояснення, оскільки пояснення з агенцій, з Reuters, Associated Press чи інших, важко зрозуміти, що відбувається. Вони намагаються дуже загально і нейтрально все описувати, тоді як людина з місцевим досвідом дуже чітко все пояснює і вводить в курс справи. Аналогічним чином, коли почалися трагічні події в Україні, Майдан, Революція Гідності, а потім війна і російська агресія, часто підходили журналісти, і вони не розуміли багатьох речей. З особистої точки зору зростання, мені здається, було стрімке і сильне, кругозір значно розширився, познайомився з менталітетами 14 націй. Це дуже сильно впливає на життя і розширює взагалі уявлення про світ. Суперечливі враження, тому що з професійної точки зору це було тупцювання на місці, на жаль. Дуже хотілося якось стати для української аудиторії важливим засобом інформації, ну, хоча б так, як російський Євроньюз для російської аудиторії або щось таке. На жаль, цього зробити не вдалося, а останні 2 роки взагалі пішли у нікуди. Про виклики, які стоять перед Петром Порошенком, поговоримо з кореспонденткою Євроньюз у Києві Ангеліною Карякіною. Ангеліно, зміна президента була однією з вимог Майдану. Як там відреагували на інавгураційну промову Порошенка? Багато людей з Майдану вирішили наживо подивитися на нового президента, тож пішли на Софійську площу спостерігати за церемонією. Ті ж люди, які тут лишилися, радше стримують емоції, адже події на Сході залишаються дуже напруженими. У Києві болісно слідкують за цими подіями, болісно на них реагують. І тепер слово держсекретареві США Рексу Тілерсону. Я нагадаю, що це його перший візит до Москви на посаді держсекретаря США. Стосовно мінських домовленостей, ми зійшлися на тому, що Росія повинна досягти прогресу у дотриманні його пунктів. Ситуація в Україні залишається тим фактором, який погіршує відносини між США та Росією. Дякую вам. Останні 6 років – це передусім досвід. Я думаю, що кожен з нас пам'ятає той перший тренінг із синхронного перекладу, який робили, мабуть, усі журналісти на Євроньюз. Ми робили запуск ракети з космодрому Куру, яка несподівано розірвалася в прямому ефірі, і всі просто втрачали мову під час прямого ефіру, тому що ніхто не розумів, що відбувається.
Тепер ми звикли до будь-яких ситуацій, ми звикли до того, що до того, як реагувати на несподівані повороти подій після багатогодинних лайфів, які тривали від 6 до 8 годин, 10 годин, 12 годин. І це були марафони виборів президентів США, Росії, численні терористичні атаки, коли ситуація просто розвивається на твоїх очах, коли ти сідаєш в кабіну, знаючи лише про те, що десь там терористи захопили концертний зал у Парижі, і десь там відбулися вибухи біля стадіону Stade de France, і потім через 10 годин ти виходиш із цієї кабінки повністю виснажений і розуміючи той масштаб події, який свідком якої ти щойно стала, і переживши кожну секунду того, як це відбувалося, просто пропустивши це через своє серце. Є настрої і далі залишатися, пікетувати і добиватися відставки уряду вже на Майдані, а не в парламенті. Ангеліно, прем'єр Азаров після вдалого для уряду голосування заявив про готовність здійснити серйозні кадрові зміни в складі Кабінету міністрів. Чи може це задовольнити учасників протестів і чи готові керівники опозиції до потенційних перемовин і компромісів? Ну, власне, кадрові зміни, які запропонував прем'єр-міністр Азаров, так і не прозвучали. Він не уточнив, на які кроки готовий піти уряд, аби, скажімо, пом'якшити ситуацію, піти на компроміс. Термін деяких із них подовжили. У цій угоді не було передбачено якоїсь подальшої правової підтримки. Я вважаю, що коли будь-де у світі укладають подібну угоду на такому високому рівні, людям мають надавати правдиву інформацію, а також їх мають запитувати про їхнє ставлення, бо в кінцевому рахунку все це впливає на долю народу. Мультикультурні, мультинаціональні, мультирелігійні навіть команди, напевно, ну я не знаю, навчили терпимості. Навчили витримці, дали багато культурного і загальнолюдського досвіду, і просто загальних знань. Просто спілкування щоденне з цими людьми, багато з яких є дуже гарними професіоналами, поліглотами, мультилінгвістами, начитаними, освіченими людьми, ділилися і своїм досвідом, і радо переймали наш досвід, що мені дуже сподобалось, що ми, як одна з наймолодших команд, прийшли сюди і не загубилися серед цього багатонаціонального колективу. Нас сприйняли як рівних і багато в чому радилися з нами, вчилися також і в нас. Показник безробіття у Сполучених Штатах впав до найнижчого рівня за останні 17 років. За даними Департаменту праці, у квітні він становив 4,4%. Найактивніше наймали на роботу у готельній та розважальній галузях, а також у сфері надання професійних послуг. Для того, щоб безробіття зберігалося на одному рівні, економіка має створювати від 75 до 100 тисяч місць щомісяця. Поки що Сполучені Штати із завданням справляються. У першому кварталі створювалося в середньому 178 тисяч робочих місць на місяць. Тим часом Федеральна резервна система США, що виконує функції Центрального банку, готується підвищити базову процентну ставку. Це може статися вже у червні. Регулятор заявив, що розглядає уповільнення економічного зростання в першому кварталі року як мінливе явище і очікує подальшого поліпшення умов на ринку праці та стабілізації інфляції в середньостроковій перспективі на рівні близько 2%. Це просто рай, коли ти виходиш з цієї роботи, за тобою закриваються двері, і ти ні на хвилину не згадуєш про те, що ти робила на цій роботі. І повністю твоє життя належить тобі. І це, власне, те, для чого я сюди їхала, і це, власне, те, що я тут отримала. Тобто я тут отримала якість життя. Ну, власне, ось він кінець, я рада, я не шкодую про ці роки, але я не сумуватиму за тим, що вони не продовжуються й далі. Все прекрасно, життя триває.